Гірше ніж погані шутки можуть бути тільки погані політичні шутки. До Бобу проєкті «Бізнюслі Кличка». Привіт. Привіт. Давай рішимо, хто починає. Давай. Раз, два, три. В мене ножиці. А в мене фістинг. Так, ну, починай, Олешка, давай. Ну, добре. Як вступить в радикальну партію? Як? Каком кверху. Знаєш, як Поробій вдома з дружиною общається? Як? Як-як? СМС-ками. Ну, мабуть, так. Який любимий вид спорту Петра Порошенко? Який? Пиздобол. Дуже смішно. Мені теж подобається. А що сказав Гройсман перед тим, як підняти ціни на газ? Що? All in. Ну, це серйозно, да. Що спільного у плакатів Тимошенко і магазинів Рошен? Що? Вони, сука, на кожному углу. Які любимі конфети Ляшко? Сосательне? Ага, або шоколадні, в зависимості від настроєння. Та-то ви знали, мабуть. Шо общого у Кличко-младшого і Добкіна-младшого? Шо? Брат єбанат. Шо спільного між Кучмою, Януковичем і мужем Тимошенко? Шо? Вони всі хоч раз з'їбали Юльку. О, ну це да, це так. Що буде, якщо схрестить Порошенко і Ляшка? Що? А, тобто, в принципі, ви не проти. Слушай, Олешка, іди в сраку. Так я ж на це і натякаю. Так, все.